У Дубно чоловіки не поділили жінку. Як наслідок, один опинився на кладовищі, інший за ґратами. Конфлікт між рівнівцями спалахнув на вулиці. Спершу просто бились, після чого один з них вихопив ніж і наніс супернику кілька ударів. Пораненого чоловіка ще живого госпіталізували до лікарні, але врятувати не змогли. Виїздом на місці події начальником управління була очолена слідчо-оперативна група. Проведена перевірка, встановлено особу, не встановлено мужчина, який був доставлений в лікарню. Загиблим виявився 28-річний дубенчанин Петро. Як розповіли місцевому відділку міліції, нещодавно він відновив стосунки зі своєю колишньою дружиною, від якої має сина. Але на той момент 22-річна Оксана вже мала іншого залицяльника, якому це аж ніяк не сподобалось. Повернути прихильність жінки 28-річний Юрій вирішив з допомогою ножа і зарізав свого суперника на очах Оксани. Після цього втік додому у Волинську область. Там його і затримали працівники міліції. Проведеними подальшими заходами встановлено, що ножове поранення, яке спричинило смерть потерпілому, наніс мешканець Волинської області. В процесі, який був зразу ж по гарячих слідах виявлений і затриманий, на сьогоднішній день є явка з каїттям. Завершення досудового слідства Юрій чекатиме за ґратами. Проти нього порушили кримінальну справу за умисне вбивство. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.